Запорізький військовослужбовець Олександр Покутній на позивний «Мулат» пішов добровольцем захищати Україну торік в липні. Бойового досвіду попередньо не мав. В цивільному житті пропрацював 12 років в «Укрзалізниці». Був в боях в Бахмуті та Соледарі. Отримав поранення. Підірвався на міні, в результаті втратив стопу. Після лікування та реабілітації перейшов до роти охорони територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Олександре, сьогодні будемо говорити про вашу історію. Власне, хочеться розпочати одразу з того, коли ви розпочали свій бойовий шлях. Ще починаючи з 2014-го, чи вже приєдналися під час повномасштабної війни? Під час повномасштабної війни я присоєдинився 7.07. Працював раніше на «Укрзалізниці», була бронь, здав броні, пішов захищати батьківщину. Дружина не дуже була рада цьому, Так я попав спочатку в учебку, потім я попав з учебки в Бахмут. В Бахмуті ми простояли місяць, а потім на Солідар. І вже в Солідарі ми вели всі зачистки. І моя задача була зачищати. І там, в принципі, я отримав був і поранення. І постійна стрільба, і боїся. Це боїся, постійно страшно. Призвався я туди командиром відділення, командир машини БМП-1. І командувати людьми, я скажу, це дуже важко, це страшно, їх особливо тіряти, кого вже немає. А хлопців нормальних вже давно нема. Це з 22-го року. Провоював я 2 місяці до свого поранення. Як прийняли, ухвалили для себе рішення, оскільки попереднього бойового досвіду не мали, так, до цього? Да. Я просто не люблю, коли в мій двір хтось зайшов і шаста. Я зайшли ж. Рашики, тобто їх треба що виганяти, бо не хочеться, щоб обіжали наших дітей і сім'ї. От. У вас було спочатку навчання, так, коли пішли? Так, 2 тижні пронавчалися ми в Черкаському, Черкаська учебка. І звідти ми через 2 тижні вже виїхали на бойові. Чи знали, що будуть вас направляти саме на Бахмут і Солідар? Ні. Коли ми вже це побачили і поняли, куди ми попали, то і кажуть нам, заряджайте, хлопці, швидко свої БК, беріть гранати. А зачем? А беріть. А потім, коли поняли, зачем, що вже все летить, все гупає, все стріляє, то це треба. Там вибору немає. Там тільки-тільки треба виживати, і все. А не будеш, треба внимательність. Без внимательності ти там нічого не зробиш. Ти від цього там не застрахований. За 2 місяці, так, ви пробули в Бахмуті, Солідарі, так? Що для вас за ці 2 місяці запам'яталося найбільше? Найбільше? Коли по тобі стріляють з усієї зброї все, що можна. Оце саме страшне. І саме запам'яталося такі гупи. Мій позивний «Мулат». Ми просиділи з хлопцем в одній, це не окопі, яма. Якась яма була, це не воронка. Ми двоє суток там просиділи. Поки длився обстріл. І на 3 сутки ми тільки змогли були евакувати наших хлопців, які залишилися там. Ви отримали поранення де саме, коли і за яких обставин? Нас привезли вночі в місто Солідар на підтримку хлопцям. Це вже була не зачистка, а підтримка. І ми пробиралися до позицій. І я не побачив просто цієї міни, де вона там була. Тому що це все розрушено. Це висотки, дома, це місто, це не селище, не посадка, це місто. І це було страшно. І коли я нарвався на цю міну, то я вже думав, що це капець буде. Це було біля першого під'їзду. Всі хлопці поховалися по під'їздам. Я такий плюнув вже, побачив, що в мене з ногою случилося. Наложив собі турнікета і доповзав за укриття. У нас там за углом можна було приховатися. І там хлопці мені другий турнікет, і так нас евакуювали. Коли нас вивозили, я чую по рації у медиків ще 2 300-х. Ми ще так не виїхали оттуда, розвертаємося, забираємо ще 2 хлопців. І коли ми виїжджали, там село, я не пам'ятаю, як воно називається, Терекон був, і там ще працював, це вже, думав, третій раз. Третя попитка вмерти була, друга – це коли підірвався, а третя – коли евакуація, бо нам працював пулемет. Він добре вибрав позицію на висоті. Водитель, дай Бог йому здоров'я, нас вивіз оттуда, красавчик. Водитель був красавчиком. Хоч і воронка, там посреди дороги ще була воронка, він вибрав для чого позицію хорошу, щоб водитель притормозити мог. А той тільки газ в пол, ми, понятно, як голубі,
по машині там. Ну, так і виїхали в Канстаху. Пане Олександре, ви кажете тричі, так? А перший раз коли у вас був? А перший раз по своїй глупості розслабився. Ми зачищали село, і ми йшли групою, я йшов своїм відділенням, і щось хата дуже ціла, така якось підозрительно. Говорю хлопцям троїм, говорю, давайте зайдемо, перевіримо цю хату, будівлю. І коли я заходив, частний сектор, самі розумієте, як заходиш в двері, це ж не буде великий коридор. І Кацап сидів отак от з лівої сторони, я двері відкрив просто на розслабоні, не як обично працюєш, а розслабився. А він сидів, благо, без автомата. А второй з гранатою сидів, того через вікно хлопці, які прикривали мене, то вони того обрали. А я цього, а що йому, така судьба була, того Рашика. А той попитався бросити гранату. Це була моя перша попитка померти. Це там розслаблятися не можна, бо це не дай Бог. Ну і плюс, коли ти постійно глухий, гупає, завжди треба слухати, завжди. Перше усвідомлення, коли підірвались, перше усвідомлення, що я живий? Я спочатку не зрозумів. Крутнуло, я такий раз не зрозумів. Піднімаюся, опять падаю, та чого ж я падаю? Я коли раз на ногу подивився, опа, а там біда. І то я туди турнікетик накинув і давай повзати вже оттуда. Мислі були такі, що сам тобі хана. А потім, та ні, братик, я жити хочу. Угу. От так я і вижив. Потім після цього я потрапив на протезування до Штатів. Мені зробили там протез добрий. Я пройшов там місяць реабілітації і повернувся назад в Україну до збройних лав. У вас була ампутація, так? Угу. Однієї ноги? Однієї, стопи. Далі були госпіталі, так? Далі в госпіталь мене привезли в Канстахі, там уже як під марафетілі більш-менш. Евакуювали на місто Дніпропетровськ. А з Дніпропетровська я потрапив в місто Луцьк, і там мені зробили операцію. І також оттуда у мене зам лікарні направила на лікування в заграниці. Спитали, будеш? Говорю, согласен. Говорю, звісно, согласен. І так я і потрапив в Штати. Люди дуже переживають за наших військових там загранички. Дуже. Нашої української діаспори там, звісно, спасіба. Вони допомагають добре нашим військовим, бо ми для них просто такі борги. І в них як оце обов'язок кажеться. Каже, ми вам повинні. Тому що люди живуть уже по 20 років і не можуть сюди приїхати вже і воювати. Тобто, вони вже так живуть, сказати, американці. А нам допомагають. Вчилися ходити заново? Я одразу в Штатах викинув костилі. Просто викинув, коли мені одягли протез, і там підганяють його під тебе, тому що тобі одразу буде неудобно, воно буде натирати десь, болітиме, і там не панькаються, так сказати. Якщо ти должен йти вже як людина, перевіряти свою ходьбу, тебе знімають на телефон там, або на камеру, ти дивишся, ось, щось, коротше, і справляй собі, і сам ти думаєш, і ти так розслабляєшся, це точно поміняти треба, отак треба йти, і так. Все краще, і потім я вже сів за машину. Хоч і не працює сама стопа, але коліном працює на машині, так сказати, на автоматі. На механіці. А як рідним сказали, що отримали травму? Скільки травма доволі важка? Мама моя Віталія, я їй просто сказав, позвонив, говорю, мам, ти не переживай, все добре, бо мало ли. І так і дружині говорю, я зараз в шпиталі, а вона, що случилося? Говорю, поранення, але не об'ясняв, яке. Щоб не було там кипіш, або це не дай Бог. І вона приїхала, вже побачила, а що, вже все. Вже нічого ти не скажеш і кричати на мене не будеш. Так. Потім вже безпосередньо повернулися, так, назад з реабілітації до України. Я в частину в нашу 93-ю повернувся. Я там ще пробув місяць. І звідти перевівся в військкомат, так як я вже не придатний до штурмової і десантної служби, а ВЛК так вирішило ж по ВЛК і службу нести хоча б в роту охорони, далі служити. Рота охорони для вас що? Знаєте, важко себе вже тут було віднайти і почати тут служити? Мені спочатку було страшно, що я попадаю в військкомат. Тобто я думав, я себе буду тут некомфортно чувствувати, тому що, як, там з пацанами, з мужиками ти привикший, а тут всі будуть, думаю, там,
старшини, от це всі діла, ну це не моє. Це не моє. А оказується, тут хлопці всі свої, всі ж такі обмежено придатні. І то все хорошо вийшло. Я просто не думав, що буду, чи думав, буду десь отам сидіти, якимось писарчуком. Це не моє. Мені краще ось охороняти, а не писати, там нічого такого робити. Тобто ви тилової роботи боялися ще більше, ніж на фронт їхати? Так, да. Таке це, да, це не діло, це не робота. А що зараз входить у ваші обов'язки? Охороняти. Охороняти військкомат і військових, і все, персонал. А я вже привик тут. Це я вже тут з марта місяця. Уже хватає, вже можна привикнути. Людина до всього привикає. Ти швидко привикаєш до і адаптуєшся. І чи до тої, чи до тої місцевості, і везде ти привикаєш. Тоже страшно буває, ну а як? Коли тут повітряна тривога, чи коли там ракети прилітають, або, ну, це робота. У кожного своя робота. І кожен по-своєму її сприяє. Комусь ховатися, бігти, або куди. Ну, це війна. Це війна, більше нічого я не скажу. Після поранення, власне, чи були у вас думки, наприклад, повернутися до своєї роботи, яка у вас була в цивільному житті? Чесно сказати, ні. Я працював залізничником 12 років, і мене просто фізично там ви теж б не взяли. Бо мені телефонував тоді зам ПЧ. Каже, що ти там, Саша, якщо що хочеш, типа, возвращайся назад. Та кажу, у мене стопу одірвало. Він каже, йо-моє, ну вже я просто комісію не пройду. Тобто можна сказати, що центри комплектування для вас як друге життя, так? Початок другого життя розпочалося. Да. А власне, вже після перемоги плануєте продовжувати службу в центрах комплектування, так? Так. Бачите себе вже військовим, да. Так? Да.